Російський Яндекс, Mail.ru, ВКонтакті і Однокласники відтепер заборонені. Президент Петро Порошенко підписав указ про запровадження санкцій проти соцмереж, які Кремль використовує у гібридній війні проти України. Порошенко також подовжив термін дії санкційних списків відносно організацій та осіб, причетних до окупації Криму і російської воєнної агресії на сході України. Тепер у переліки вдвічі більше фізичних осіб – 1228. Серед них українські та російські політики, зокрема депутати Держдуми, власники і працівники прокремлівських мас-медіа, діячі культури, а також члени бандформувань на Донбасі.